Ви, мабуть, колись бачили цю гру. І якось ця гра є психологічний хорор. І знаєте, я бачив ті відео в тіктоках, що там Моніка лякає гравця, страшно. Але я думаю, то брехня. Я думаю, це лише мод. Тому, щоб доказати, я вирішив зіграти цю гру, тому що ця гра безплатна. Тому от що трапилось. Коли запустив гру, мені дали попередження, що буде епілепсія. Ну я думаю, я не читав. Я думаю, то просто попередження, як з Кіберпанка. Ну да, попередження про епілепсію. Довго думав, як назвати мого персонажа, але просто вирішив поставити моє справжнє ім'я. І до речі, я майже нічого не буду ставити все, що я говорив, коли записував це відео, тому що воно все звучало ось так. Це що за PDF зараз? Коли воспавнився, мені почали кричати в ухо. Потім прибігла до нас якась тобто жінка. Але потім вияснилось, що вона наша подруга з дитинства і що вона ніяка не шлюха. Потім якийсь дурний діалог по поводу, що вона там не виспалась і все таке. Я можу поняти, що вона не виспалась. Що за сюжет дебільний я написав для цього відео. І коли ми болтали, вона сказала, щоб я приєднався до клубу. Але я є Мегаписьмо! Неотразимый анальный гений и магистр действа! пропускаємо кучу діалогів. І я вже сижу в клубі. І нам показують ще 3 тобто женщин. І перша женщина є Юрій, коротше. І друга женщина є Нацукі. Ну, коротше, реально курва. І третя женщина, мабуть, найкраща женщина в цій всій грі, є Моніка. Далі нам показують сцени з епосіном. Ну і потім женщина року сказала, щоб я написав вірш. І дали мені міні-ігру. Швидко проходимо, і мене заставили показати всі мого вірша. І, звісно, я не читав їхні вірші, тому що я думаю, вони дуже позитивні. Але потім Юрій і Нацукі посварилися, тому що вони щось там не поділили. Тому я покликав Саюрі на допомогу. Але Саюрі не допомогла, тому як я є Мегаписьмо! Неотразимый анальный гений и магистр действа! сказав Пошел на... Пошла на... і пішов додому з Саюрі, щоб грати ще в міні-ігру. Потім перший хорор, який я бачу в цій грі. Ну і потім епічний кадр. Але зараз без шуток. Бо коли я грав, Моніка начебто зламала 4-ту стіну. Тому в мене був висновок. Моніка є Дедпул, тільки в аніме. І вірші також стали трохи незрозумілі. Але що найдивніше сталося, що Саюрі почала плакати і пішла додому раніше. Що то відео стає негативним. Потім Моніка сказала, що буде якийсь концерт. Ну ви знаєте тих японців. І потім мені дали вибір, кому допомагати на вихідних. І я, як хороший друг, вибрав Саюрі. Але Моніка сказала: Это же Адольфіто Гітлеріні! тому я вибрав Моніку. Але потім щось пішло не так, тому я вибрав Юру. Але потім я пішов до Саюрі. Якось пробрався до її хати, і Саюрі сказала, що в неї депресія. Ну типу, знаєте тих японців, якщо їм сказати жарт, то вони зразу приють з криш. Але неважливо, бо я потім пішов до Юри. Пропускаємо скучні діалоги і все таке. Ну коротше, що там Юрій там любить ножи, все таке. Але потім прибігла Саюрі. І вона прибігла, щоби сказати, що в неї там знову депресія. Але потім вона сказала щось про Моніку. Так, чого відео не позитивне? Наступного дня я пішов в школу і якось Моніка дізналась про те, що у Саюрі депресія. І я вирішив піти до Саюрі, і я обережно відкрив двері. Ось. Якщо вона зараз здохла,
Ё-моё! Блин, Я думаю, це лише мод. Тому, щоб доказати, я вирішив зіграти цю гру, тому що ця гра безплатна. Тому от що трапилось. Коли запустив гру, мені дали попередження, що буде епілепсія. Ну я думаю, я не читав. Я думаю, то просто попередження, як з Кіберпанка. Ну да, попередження про епілепсію. Гра вже якось знала про моє ім'я, тому я пішов грати. Ми доходимо до школи, і потім Моніка мене зустрічає. І вона сказала, щоб я приєднався до клубу. І я погодився. В клубі нам показують Юрія Олександровича і Нацукі. І наприкінці дня нам дали вірш. Наступного дня персонаж просто накорився, не переживайте. Я тільки що запустив гру, якого потім там про щось Нацукі болтала, не переживайте. І потім Юрій Олександрович і Нацукі посварилися. І причина у них була дуже непозитивна. І потім мені дали вибір. І потім Моніка сказала, щоб я з нею поговорив. І потім Моніка вибачається за Юрія Олександровича і Нацукі. Потім происходить якась фігня. Ну і потім Нацукі на мене щось образила. Потім якісь глюки, не переживайте, все нормально. Щось присходило не так нещодавно, не так. Я лише хочу переконатися, що ти маєш хороший час в клубі. Мені би не подобалося, якби ти не був щасливий, бо я все-таки президент клубу. І я про тебе хвилююся, мені не подобається, як інші дівчата до тебе пристають, бо Нацукі курва Юрій Олександрович, ну ти знаєш, з Таїланда, ахаха. Інколи мені здається, що ти і я лише одні реальні люди тут. І це дивно, бо я тут часто сиджу, а ти можеш піти на вулицю. Але це і так було лише декілька днів. Вибач, не хочу звучати дивно. Є пару речей, про які я хочу з тобою поговорити. Стійте тільки не зараз. Потім Юрій Олександрович вирішив зробити чай, і коли я його побачив, він щось робив непонятне. І потім ми якось опинилися в шкафу. І ні, ми не грали в бутилку. Ну і потім Юрій Олександрович згадав про Таїланд. Але потім Моніка мене врятувала, тому Моніка, дуже сильно дякую. Ну і потім Юрій Олександрович почав болтати про любов або щось таке, я чесно не поняв. Тому я сказав ні. Потім Нацукі побачила Юрія Олександровича. Ну і потім Моніка сказала, що Юрій Олександрович лошара. І потім Моніка почала знову ламати четверту стіну. Мене чути, АВО працює. Моніка! Вітаю тебе, звичайно ми вже знайомі, бо мали той самий клас з минулого року, ахахавай пропустимо пару речей, бо і так я говорю з іншою людиною, не так. Я говорю з тобою, Лев, і якщо подумати, я нічого не знаю про реального тебе. Ти же знаєш, що я знаю, що я в грі. Щас поясню по поводу Юрія Олександровича. Я почала ламати її код в грі, і вона якось вбила самого себе. Вибачаюся, що тобі треба було то бачити. Те саме трапилося з Сайурі. Коротше, я видалила всі файли з гри, окрім мого файла. Прикинь, там була папка під назвою персонажі. Я могла просто всіх видалити. Це так було лего. А якщо я видалю її файл, то вона що, зникне? Лев, ти дебіл, що ти зробив? Я тебе ненавиджу, ти є найгірша людина.
Але якщо подумати, то я вбила моїх друзів і це все сталося через мене. Тому я всіх поверну назад в гру окрім мене, бувай. Коли виспанився, Саюрі почала кричати мені в ухо, і ми пішли в школу приєднуватись до клубу. Там була Нацуки і Юрій Олександрович. Але потім Саюрі сказала дякую за те, що я вбив Моніку. Стійте. Так не повинно бути. Повинно бути все позитивно, але навпаки все стало негативно. Бувайте знову. Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen that will write a poem of me and you. The ink flows down into a dark puddle. Just move your hand right the way into his heart. But in this world of infinite choices, what will it take just to find that special day? What will it take just to find that special day? Have I found everybody a fun assignment to do today? When you're here, everything, thing. Ахаха, думали це кінець, ще є додатковий контент за 169 гривень, вам не втік.